До дня народження видатного буковинця, автора, виконавця Володимира Івасюка у Чернівцях презентували новий туристичний маршрут «Місто Червоної Рути». Розпочалася перша екскурсія на театральній площі, з якою у 1970 році вперше лунала відома на весь світ пісня «Червона Рута». Про подальший маршрут, який стане постійним, розповість співробітник Чернівецького меморіального музею імені Володимира Івасюка Олена Логінова. Червону руту шукай і знайдеш у Чернівцях. На театральній площі вперше 13 вересня 1970 року у прямому ефірі у передачі «Камертон доброго настрою» з Чернівців на всю Україну лунали пісні Володимира Івасюка «Червона рута» і «Водограй». Наступна зупинка – це Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, центральний корпус, резиденція, колишня резиденція буковинських митрополитів, тому що саме тут у 1972 році відбувся запис всесоюзного телеконкурсу «Алло, ми шукаємо таланти», ведучий цього конкурсу Олександр Масляков, і ансамбль «Смирічка» став лауреатом цього престижного на той час конкурсу з піснею Володі «Водограй». Наступна наша зупинка – це телестудія Чернівецького державного телебачення «Буковина», тому що саме з телебаченням дуже багато пов'язано у творчості Володимира Івасюка. Далі ми будемо прямувати по вулиці Садовій, і ми зможемо побачити центральний парк імені Тараса Шевченка, колишня назва парк імені Калініна. Це улюблене місце родини, і Володя дуже любив гуляти в парку, але саме тут з 19 по 24 вересня проходив у Чернівцях у 1989 році перший республіканський фестиваль естрадної пісні популярної музики «Червона рута». Наша завершальна зупинка – це колишнє помешкання родини по вулиці Маяковського, 40, де в квартирі номер 1 сьогодні функціонує Чернівецький обласний меморіальний музей Володимира Івасюка. Маршрут розрахований не тільки на творчих гостей міста, говорить голова туристичної громадської організації «Палітра Буковини» Оксана Лелюк. Ну, тобто на приїжджих туристів, в переважній більшості. Ми оцей маршрут не лише, ми сьогодні його опробовуємо, а надалі плануємо його презентувати туристичним фірмам нашого краю з тим, щоб розвивати внутрішній туризм і в'їзний туризм. Я мушу подякувати туристичній фірмі «Десадм», яка сьогодні нам допомагає, яка вже готова впроваджувати цей маршрут. А також тут є присутні екскурсоводи, які працюють в межах міста і в межах області. І вони зацікавлені в цьому, щоб вже з завтрашнього дня приймати туристів і показувати цей маршрут. На презентації маршруту були присутні родичі і друзі великого композитора, а також екскурсоводи та студенти. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ. У мене бувають іноді такі моменти, до якого часу я відчуваю себе нормальною людиною, а буквально через мить мене охоплює раптом непереборне бажання співати. Тоді я непомітно покидаю будь-яке товариство і чекаю завершення цього музичного наслання. Буває, це триває дня. Я хочу сам на світ. Мама, наступаючи мені на п'яте, весь час питає, що з тобою? Друзі-товариші якось дивно посміхаються, а мені чомусь дуже незручно. У такі дні я пишу пісні. Ці дні для мене як свято. Всю сіру навколишню прозу я забарвлюю найружевішими фарбами моєї уяви. Зі мною залишаються тільки ритми і гармонії.